Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні вівторок, 6 вересня 2022 року, а в Україні вже 195-й день Великої війни, яку Росія веде проти українського народу. Знову, впродовж вчорашнього дня і сьогоднішньої ночі, здригалася українська земля. Плаче український народ. Інтенсивні бойові дії ведуться на Харківщині, на Донеччині, Луганщині, на півдні нашої батьківщини, на Херсонщині, на Запоріжжі. Сьогодні зранку ми отримали вістки про те, що масованому ракетному ударові було піддано місто Харків, де знову загинули люди. Були спричинені великі пожежі, багато болю, багато страждання в цьому великому українському місті. Так само було обстріляно місто Кривий Ріг, велике промислове місто на Дніпропетровщині. Але таке враження, що справді ворог цілить по дитячих садочках і школах. Теж ми вже тепер знаємо, що за тих 6 місяців лише на одній Донеччині ворог знищив 274 школи. А вчора ми бачили, як російські війська розбомбили у місті Кураховому гімназію номер 2. Та Донеччина, яку росіяни хотіли звільняти, перетворюється на мертву пустелю. Але Україна стоїть. Україна бореться. Україна молиться. Я вкотре хочу подякувати Господу Богу і Збройним силам України за те, що цього ранку ми живі. І хочу закликати усіх людей доброї волі молитися за Україну. Щоби Господь Бог за нашими молитвами стримав убивчу руку агресора і залікував рани нашого багатостраждального народу. Але вже тепер ми з вами думаємо про те, якою повинна бути Україна після війни. І для всіх нас очевидним є те, що саме християнська перспектива для українського суспільства може бути тою дорогою, яка скріпить наш народ, залікує рани, відверне нові небезпеки перед нашим людом, українською родиною і українським суспільством. Я сьогодні запрошую вас роздумати над другою заповіддю цього суспільного дороговказу віруючого. Тому що, як на мене, там скриються дуже глибокі принципи. Принципи будівництва і пошани людини до людини. Цей другий пункт каже наступне. Шаную своє тіло як храм Святого Духа. Не осквернюю його алкоголем, тютюном, наркотиками чи сексуальною розбещеністю. Протиставляю їм мудрість і силу Євангелія та християнську мораль. Впливаю на засоби масової інформації, щоб вони відображали християнську культуру. Дуже глибоко і промовисто ці слова звучать в умовах війни. Коли ми кожного дня бачимо смерть, бачимо систематичну зневагу до людини, зокрема до людського тіла, як живих людей, так і померлих чи убитих людей. Але християни невтомно стверджують, що людське тіло – є храмом Святого Духа, не є річчю, яку можна використати, продати чи навіть зужити для власного задоволення. Саме повага до людини найперше ґрунтується на повазі до
видимої присутності людини у цьому світі. І тим таїнством присутності особи є людське тіло. Сам Господь Бог захотів бути присутнім в тому видимому світі, у людському суспільстві через людське тіло. Тому Слово стало тілом, каже Євангеліє, і оселилося між нами. Ми маємо сьогодні багато різних прикладів руйнування чи зневаги людського тіла. Руйнування, зневаги храму Святого Духа. І справді, часом, зокрема під час війни, алкоголізм, наркоманія, інші соціальні лиха, які крадуть в людини її час, здоров'я і життя. Начебто є простором, куди людина втікає від жорстокої дійсності, показують усю свою руйнівну силу. Ми бачимо, як під впливом алкоголю звіріють люди. Як наркотики є один із елементів, коли люди, зокрема під час бойових дій, втрачають відчуття добра і зла і вбивають без будь-яких викидів сумління. Ми, і християни, повинні протиставити тим лихам, які ще надовго будуть ранами в душі і тілі українського народу, силу і мудрість Євангелія. А вся християнська мораль якраз і є нічим іншим, як принципами пошани до людського тіла і людської статевості. Ми бачимо, як навіть людську статевість ворог перетворює на інструмент війни і приниження людини. Ми, християни, рішучо повинні засуджувати і у своєму особистому житті поборювати такого типу ставлення до людського тіла, храму Святого Духа. Ми, християни, повинні дбати, щоби ті наші переконання, наш спосіб пошани до людини, її тілесності, ми могли втілювати в нашому житті, будувати християнську культуру в Україні. Ми бачимо, як сьогодні навіть на мирних теренах України ширяться новітні види уявлень про людину і людську тілесність, зокрема статевість. Ми бачимо різні петиції, які подаються до президента щодо легалізації різних видів гріха проти людської статевості. І ми, як християни, справді повинні займати активну життєву позицію. Я хочу дуже подякувати усім, які активно долучилися до підписання петиції до президента про денонсування Стамбульської конвенції. Оце ще один із прикладів, як християнська мораль все ж таки не до кінця поки що лежить в основі навіть рішень наших законодавців. Давайте зачерпнімо силу і мудрість Євангелія для того, щоб перемагати. Нехай Господь Бог дарує нам, християнам, відвагу свідчити свою віру у суспільстві, будувати християнську культуру в людських стосунках, особистих, сімейних і суспільних. А тоді Господь Бог буде усіх нас благословити. І ми зможемо справді мати достатньо сили, щоб побороти зло. А відтак випросимо у Господа Бога перемоги над несправедливим агресором і благодаті миру для нашої багатостраждальної української землі. Боже, благослови Україну. Боже, благослови наших дітей. Боже, благослови наше українське військо. Благослови наших волонтерів і усіх людей доброї волі, які, поважаючи тіло як храм Святого Духа, рятують життя людей в Україні. Боже, благослови усіх нас Твоїм небесним миром.
Благословення Господні на вас того благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!